Вітання усім шанувальникам баскетболу. Запрошуємо вас до Львова, запрошуємо в Палац спорту Галичина. Трішки більше 2 хвилин залишається до початку одного з центральних матчів чемпіонату вищої ліги між командами БК «Самбір» та БК «Рівне» Ошева СМ. Сьогодні «Самбір» буде виступати у біло-чорній формі. Команда «Самбора» буде номінальним господарем цього поєдинку. Рівняни виступатимуть у червоній формі. Склад команди наших гостей – баскетбольний клуб «Рівне». Номер 5 – Дмитро Тимощук, 6 – Віталій Лемішка, 9 – Віктор Лемішка, 10 – Сергій Рябой, 11 – Василь Чиж, 16 – Ілля Узімковський, 23 – Валентин Шептицький, 24 – капітан команди Тарас Шанюк, 29 – Олексій Соловйов, 33 – Олександр Шепелєв, 55 – Олексія Дидаран, 77 – Давид Кравченко, головний тренер команди Михайло Переверзі, асистенти головного тренера Анатолій Колот, Ілля Шемосюк. Склад баскетбольного клубу «Самбір» на цей поєдинок. Номер 2 – Сергій Роман, 3 – Сергій Заєць, 5 – Роман Левко, 7 – Віталій Биков, 8 – Олег Юзевчик, капітан команди, 11 – Даниїл Бугорський, 14 – Роман Михайлів, 15 – Володимир Язковський, 17 – Максим Лисяк, 77 – Євген Ворник, 92 – Андрій Бальовський. Але, наскільки я розумію, Євгена Ворника в цьому матчі не буде, він є в заявці, але його немає на лавці запасних, принаймні не було на той момент, коли команди виходили на передматчеве представлення. І, звичайно, це втрата для БК «Самбір». Хто б що не говорив, але є одна втрата у команди «Рівне» ОШВ СМ. Легенда рівненського баскетболу Віктор Герасимчук сьогодні не зіграє через травму, але з іншої сторони Ілля Узімковський після хвороби повертається в ростер команди Михайла Переверзія. Відповідно, цікаво буде на нього подивитися у цьому поєдинку. Суддівська бригада, старший суддя на майданчику Олексій Гусаковський, арбітр Федерації баскетболу України Аліна Томін та Роман Недоступ. 10 секунд до старту цього поєдинку. Будемо сподіватися, що він буде цікавий. Будемо сподіватися, шановні болівальники, що ви кайфанете від сьогоднішнього баскетболу. І будемо сподіватися, що сьогодні буде дуже і дуже цікаво. Отож, зараз розпочинається поєдинок. Стартова п'ятірка БК «Самбір» – Липко номер 5, 15 – Яцьковський, 2 – Сергій Роман, 8 – Юзевчик і 3 – Заєць. Стартова п'ятірка від Михайла Переверзія, 24-й Шанюк, 33-й Шепелєв, Чиж 11-й, Тимощук 5-й і Адедеран 55-й. І Сергій Роман та зараз, як ми бачимо, Олександр Шепелєв. Повторної спроби вже поборяться за спірний м'яч, отож поєдинок розпочинається. Дидаран рятує його для своєї команди і перша атака баскетбольного клубу «Рівне». Олексія Дидаран зараз м'ячем, грає на Шепелєва. Чиж, Тимощук, Тимощук вривається в 3-секундну зону. Tenel Sender.
Шановні болівальники, повертаємось ми в палац спорту Галичина до Львова. Повертаємось уже на другу чверть поєдинку між баскетбольним клубом «Самбір» та баскетбольним клубом «Рівне». Зараз у нас вже триває друга чверть цього поєдинку. Перша чверть завершилась з рахунком 14-18 на користь баскетбольного клубу «Рівне». Справа в тому, що в першому періоді цього поєдинку пропало світло в палаці спорту Галичина. Відповідно, Федерація баскетболу України прийняла рішення цей матч грати без світла. В принципі, видно було в палаці спорту Галичина, можна було грати. Така неординарна подія для українського баскетболу, але живемо в таких реаліях, коли світло виключають доволі таки систематично. Ну і зараз у нас вже хвилину та 50 секунд команди зіграли у другому періоді цього поєдинку. Рахунок у нас 17-24. Перший тайм-аут взяв Володимир Поляк, головний тренер Самбора. І в нас рахунок 17-24. Перша чверть, рахунок 14-18 на користь команди Михайла Переверзі. А зараз атакують баскетболісти Самбора. Віталій Бойков віддає передачу. Зараз на Липка, Липко на Зайця. Зайця атакує з середньої, не забиває, і підбір за Озімковським. Якщо говорити про першу чверть цього поєдинку, Бойков зараз собі крав суперника, Бугорський, передача на Зайця. Заєць тут не забиває, і що цікаво, тут ще арбітри фіксують порушення правил, я так розумію, порушення правил з боку Озімковського. Цей фол пробуватися не буде, оскільки це перший командний для баскетболістів Рівного. Тут надзвичайно емоційний зараз Михайло Переверзій спілкується. Він з арбітром, старшим арбітром цього поєдинку, з Олексієм Гусаковським. Можливо, на його думку, тут не було порушення правил, ну але фол був, і зараз Самбір продовжує свою атаку. Олег Кізевчик, розігруючий Самбора, зараз бере ініціативу на себе і якимось дивом не забиває. Бугарський забирає підбір, Биков атакує здалеку, і м'яч вистрибує з кошика. І тут ще один фол, зараз фіксують арбітри. 7 хвилин та 22 секунди залишається командам зіграти ще у другій половині другого періоду. Зараз Олексій Адидаран, центровий Рівного, повертається на майданчик, замінює він іншого центрового, Ілю Зінковського. На щастя, в нас відновилося світло в палаці спорту Галичина, можемо продовжувати нашу трансляцію. Ну а тут Юзевчик заробляє фол, виконуючи кідок з периметра. Ну і зараз Олег Юзевчик буде виконувати три штрафні китки. Заміна зараз в Рівного. Шанюк піде відпочивати. Чіж повертається в гру під номером 11. Ну і три штрафних буде виконувати зараз капітан Самбора Олег Юзевчик. Перший штрафний Олег забиває. 6 очок вже на рахунку Олега Юзевчика у цьому поєдинку. Ну і зараз цей доробок Олег Юзевчик може збільшити до 8 очок. Другий штрафний також точний від Олега Юзевчика. 19-24. У нас поточний рахунок у другій чверті цього поєдинку. Ну і зараз забуває третій штрафний Олег Юзевчик. 3 з 3. Хороша в нього реалізація штрафних китків. І зараз мінус 4 для Самбора, плюс 4 для Рівного. Тимощук, передача на Чижа. Чиж повертає м'яч для Дмитра Тимощука. Лемішка стріляє з периметра. І тут без перешкод Олексій Дедеран додає зараз 2 очки в кошик суперника. Дедеран був активний в першій чверті. 5 очок він набрав в першій чверті, і 7 очок вже у його активі. Ну а зараз блискучий триочковий від Сергія Зайця. Тут залишили неприкритим Сергія Зайця, і він влучно стріляє з периметра. 23-26. У нас рахунок поки що у цьому поєдинку. Зараз тут фол.
фол на Дедерану. Цей фол фіксує Роман Недоступ, арбітр Федерації баскетболу України. І зараз Олексія Дедеран буде на лінії штрафних китків. Два підбори також в активі Дедерана були в першій чверті цього поєдинку. Він традиційно активний, традиційно результативний. І зараз Олексія Дедеран також забуває свій перший штрафний кидок. 8 очок вже на його рахунку. І тепер вже 9 очок набрав центровий Бекарів. 23-28. Поки що Самбір поступається своєму супернику. Тут Юзефчик м'яч ледь не загубив, його підстрахував Сергій Роман. Липко зараз отримав передачу від Романа. Липко. Проти того Дедеран. І Липко тут зіграв вище усіляких похвал. Роман Липко забиває два і ще один. Зараз він може забити з лінії штрафних китків. Говорили ми про склади обох команд. Ілля Узімковський повертається в склад команди БК «Рівне». Натомість сьогодні немає легенди рівненського баскетболу Віктора Герасимчука. Зараз тим часом Липко не забуває штрафної, в атаці вже рівняни. Ну, але сьогодні більше втрат у Самбора, наскільки я розумію, немає Максима Лисяка, немає Євгена Ворника. Це ключові гравці баскетбольного клубу «Самбір». І, відповідно, ми можемо робити висновок, що сьогодні не найсильнішим складом грає баскетбольний клуб «Самбір». Зараз Дмитро Тимощук блискуче виконав триочковий кидок. Відповідно, у нас перевага команди Михайла Переверзія зросла до 6 очок. Юзевчик, там не зовсім підготовлений кидок, вийшов від Юзевчика, і м'яч покидає межі баскетбольного майданчика. І це чітко фіксують арбітри нашого поєдинку. 25-31. Такий у нас поточний рахунок поки що другої чверті цього поєдинку. 11 очок набрав Самбір у другій чверті. І 13 очок набрав баскетбольний клуб «Рівне» у другій чверті цього поєдинку. Тут зараз проспали Лемішку. І Лемішка той, що Віталій, забуває ще 2 очки у кошик самбірської команди. 4 очки вже набрав Віталій Лемішка. Перші очки – це був ефектний танк від нього. Такі епізоди баскетбол прикрашають. Тут 2 очки від Романа зараховано не буде. 2 штрафних зараз буде виконувати Сергій Роман. Заміна тим часом у рівнян. Лемішка, герой попереднього епізоду, де відпочивати. І Олександр Шепелєв повертається в гру. Чимало він грав в першому періоді, практично без замін, майже 9 хвилин чистого гравого часу. Був корисний для своєї команди. Ну а зараз Сергій Роман забиває перший штрафний. І Сергій Роман також забиває другий штрафний. 27-33 у нас рахунок. Ну і вперше з'являється Давид Кравченко, 15-річний гравець баскетбольного клубу «Рівне», наймолодший гравець цієї команди, наймолодший гравець у складі обох команд. Питається зараз підопічні Михайла Переверзія, Василь Чиж. Чиж 2 від скла не забиває, Шепелєв не забирає підбір і м'яч знову у Василя Чижа. Шепелєв, передача на Дедерана. Дедерана тут пограбували, все було в рамках правил. Класно зіграв Сергій Заєць. І саме зараз Заєць організовує атаку від баскетбольного клубу «Самбір». Яцковський, передача на Зайця. Заєць середньої, класний кидок виходить від Сергія Зайця. І це ще 2 очки у кошику баскетбольного клубу «Рівне». 29-33, ніяк «Рівне» не може піти у відрив у цьому поєдинку. Ну і, звичайно,
Тут потрібно віддати належне баскетболістам Самбора, які не відпускають свого суперника у відрив. Обмежений сьогодні склад Самбора, поки що лише фактично 7 польових брали участь. Андрій Бальовський поки що не виходив у цьому поєдинку, ну і не виходив Роман Михайлів. Є сьогодні певні нюанси зі складом Володимира Поляха, ну але баскетболісти Самбора, звичайно, будуть виходити з цього положення, в якому вони опинилися. Нагадаю, сьогодні за Рівне також грає Віктор Герасимчук. Соловйов триочковий, забиває три очки Олексій Соловйов, і для нього це далеко не перші очки у цьому поєдинку. 8 очок уже набрав Соловйов. Тут передача на периметр. Юзевчик виконує триочковий кидок, і Юзевчик стріляє з периметра дуже і дуже непогано. Другий триочковий закидає у цьому матчі Олег Юзевчик. 3,5 хвилини у нас до великої перерви. Соловйов, передача на Шепелєва. Шепелєв на периметр, там Чиж. Чиж повертає м'яч для Соловйова. Соловйов виконує триочковий, тут невдало, Дитарана не добиває. Юзевчик. Сергій Роман. Заєць. 12 секунд до завершення атаки. Заєць, передача на Бугорського, але передача не вдала. М'яч в ауті. І тут не скорочують зараз розрив у рахунку підопічні Володимира Поляха після цієї атаки. Тут зараз розпочинає свою атаку вже розігруючий баскетбольного клубу «Рівне». Мова йде про Олексія Соловйова. Соловйов тут м'яч не загубив, тут було порушення правил. Я так розумію, фол Яцьковському, так. Фол Яцьковському, і Соловйов буде на лінії штрафних китків. Забуває зараз перший штрафний Олексій Соловйов. 9 очок він вже набрав у цьому матчі. Один з найрезультативніших. Її немає поки що, 10-го залікового пункту від Соловйова. Ну, але я думаю, це лише питання часу. Юзевчик, не було порушення правил, на думку арбітрів. Юзевчик отримає зараз передачу від Зайця. Роман Яцьковський, вільний триочковий. І тут класно стріляє Володимир Яцьковський. 35-37 з триочковими у баскетбольного клубу «Самбір». Все більш-менш окей у цьому поєдинку. Цілком гідна статистика. Точно не знаю, яка, скажу вам, обов'язково в третій чверті, але поки що непогано стріляють з периметра підопічні Володимира Поляха. Зараз Шепелєв, 2 з середньої. 35-39. Нас бачимо знову мінус 4 для Самбора, плюс 4 для БК «Рівне». Трішки більше 2 хвилин до завершення другого періоду. Юзевчик. Передача на Романа, не зовсім зручна. Ну і тут непорозуміння між Яцьковським та Зайцем. І все, м'яч в ауті. Тут хвилина 52 секунди до завершення другої чверті, до великої перерви. Зараз ще одна атака буде від підопічних Михайла Переверзія. Вчора, нагадаю, баскетбольний клуб «Самбір» з рахунком 90-47 переміг Львівську політехніку. Зараз ще 2 очки від Шепелєва, плюс 6 уже для рівнян. 41-35, ну а тут фол в атаці Яцьковського. Тут грамотно підставився Соловйов, ну і Яцьковський, можливо, не навмисно, але все-таки зачепив свого суперника. Ще один тайм-аут. І вже останній тайм-аут від Володимира Поляха у першій половині цього поєдинку. 15-й номер Самбора – це Володимир Яцьковський. Він отримав другий персональний фол, у даному випадку фол в атаці. Ну і другий таймаут від у
Володимира Поляха, останній уже в першій половині цього поєдинку. Ну а Михайло Переверзій не брав ще тайм-аутів саме в першій половині цього поєдинку. Нагадаємо, що Самбір та Рівне вже втретє зустрічаються у цьому сезоні, причому втретє тут в палаці спорту Галичина. В першому матчі Рівне переміг Самбір з рахунком 68-46. Ну а в другому матчі Самбір дав справжній бій Рівному. Цей матч відбувся 27 листопада, перший матч відбувся 5 листопада. І Самбір поступився в цьому матчі з рахунком 73-74, ну, але Самбір був близький до того, щоб завдати Рівному першої поразки. Добре грали в цьому матчі підопічні Володимира Поляха, а от з підсумковим результатом для них не склалося у цьому матчі. Бачимо, як сьогодні складеться для обох команд. Шепелі середньо і атакує дуже і дуже успішно. Плюс 8 вже для Рівного, і 4 очки переваги є в Рівного, якщо рахувати цифри, які команди набрали саме у другому періоді цього поєдинку. Дедеран допрацював до кінця цей епізод, тим часом була вже остання хвилина другого періоду. Шепелєв, передача на Дедерана, Соловйов наважився на три, так наважився, не закинув, але підбір за Дедераном, і Дедеран тут ще й заставляє порушити правила. Зараз Сергія Романа, Олексія Дедеран зараз буде на лінії штрафних китків. Сьогодні штрафними в Дедерана все дуже і дуже окей. 3 з 3 і зараз 4 з 4. У Дедерана вже 10 очок у цьому поєдинку. І він також є одним з найрезультативніших гравців цього матчу. Ще один штрафний від Олексія Дедерана. Так. Забуває Олексія Дедеран. 35-45 і вперше перевага команди Рівного сягнула 10 очок. Юзевчик, 2 з фолом. Зараз забиває Олег Юзевчик. Ну і тут просто таки катастрофічно на цю оборону зараз реагує Михайло Переверзій. А тим часом Олег Юзевчик 2 очки одній атаці своїй команді вже приніс. І зараз Олег Юзевчик може виконати ще один штрафний кидок і принести ще одне очко для своєї команди. Забуває штрафний Олег Юзевчик. Він один з найрезультативніших у складі своєї команди. Юзевчика вже 12 очок у цьому матчі. Мабуть, таки остання атака від БК Рівне в першій половині. Триочковий зараз від Валентина Шептицького. Його можна привітати з цим кітком. 10 секунд до завершення чверті. Юзевчик, передача на Яцковського. Яцковський на Бугорського. Бугорський мимо. Дедеран на підборі. І все. Перша половина матчу завершується. Завершується з рахунком 38-48. 30 очок команда з Рівного набирає у другій чверті. Натомість команда Самбора набирає 24 очки у другій чверті цього поєдинку. Результативна чверть, результативний матч. І все найцікавіше у цьому поєдинку ще попереду. Залишайтеся з нами. Thank you.
я буду тут сам. Thank you.
шановні вболівальники, повертаємось ми до Львова, в Палац спорту Галичина. Розпочинається у нас матч, точніше, розпочинається третій період матчу між командами БК Самбір та БК Рівне. Після перших двох чвертей рахунок 38-48 на користь баскетбольного клубу Рівне. Стартова п'ятірка на третю чверть від Михайла Переверзія виглядає таким чином: Тарас Шанюк, Дмитро Тимощук, Василь Чиж, Олексій Дедеран та Олександр Шепелєв. І зараз чекаємо на стартову п'ятірку від команди Володимира Поляха. 14-18 та 24-30. Такий у нас рахунок перших двох чвертей цього поєдинку. Друга чверть була особливо результативною. Перша чверть цього матчу пройшла без світла в Палаці спорту Галичина, саме тому була недоступна наша трансляція. Будемо сподіватися, що світло в Палаці спорту Галичина вже пропадати не буде, і ми цей матч спокійно додивимось без жодних перешкод. Тимощук зараз не забуває, ну, але підбір не забирають зараз гравці Самбора. Тут здавалося, добре для Самбора на цьому підборі, але ні, все-таки з м'ячем зараз залишається баскетбольний клуб Рівне. Найрезультативніші за підсумками перших двох чвертей. Сергій Роман набрав 10 очок, Ізевчик, капітан Самбора, набрав 14. Зараз 2 бала від Олександра Шепелєва. Шепелєва вже 12 очок. Він найрезультативніший в складі своєї команди. 11 в активі Дедерана і 9 набрав Соловйов. Тут зараз забиває знову ж таки Олег Кузевчик. Кузевчика вже 16 у цьому поєдинку. Важливий тут фактор – це підбори. Підбори виграли гравці Рівного 22 проти 18. Більше підбора більше команди Рівне. Щодо втрат, то втрат більше у Самбора – 8 проти 5. Ще один зараз буде аут, 7 секунд до завершення атаки. «40-50» – такі симпатичні зараз у нас цифри на табло, але не зовсім симпатичні для вболівальників баскетбольного клубу «Самбір», оскільки ця команда наразі поступається у рахунку з різницею 10 очок. 7 чоловік грає «Самбір». Тимощук зараз наважився на триочковий кідок. Підбір за Дедераном. Тут Дедеран закидає. Тут в неймовірній боротьбі з Сергієм Романом. Олексія Дедеран набирає свої перші очки у третьому періоді цього поєдинку. Заєць, передача на Липка, Липко на Яцьковського. 10 секунд до завершення атаки. Тут втрата зараз і врешті-решт з м'ячем Тимощук. І фол тут зараз Сергію, ні, не фол, точніше Роману Липку. Тимощук показував, що це не спортивний фол, але Аліна Томін вважає по-іншому. Звичайний фол зараз для другого, точніше, для п'ятого номера Романа Липка. Ну і це третій персональний фол для Романа Липка. Йому потрібно уважніше грати в обороні. Зараз ще один фол фіксують арбітри. Тепер уже другий фол для баскетболістів Самбора у третій чверті цього поєдинку. Шепелєв. Передача на Шанюка, Шанюк на Тимощука, Тимощук на Шепелєва. Ну і тут Шепелєв 2 від скла, взагалі спорядність не показує своїй команді захист. Зараз Михайло Переверзій. 40-54, плюс 14 вже для Рівного. Росте перевага підопічних Михайла Переверзія. Кідок зараз неточний від Романа, фолу немає. Тимощук, передача на Шанюка, Шанюк на Шепелєва. Шепелєв м'яч ледь не загубив. Тимощук середній, ні, не став кидати. Фолу не було в цьому епізоді. Тимощук, 10 секунд до завершення атаки. Дедеран на Тимощука. І Тимощук тут якимось дивом зараз не забиває. Ну і ще й тут фол дають Дмитрові Тимощуку. Якимось дивом Тимощук тут не забивав. Прості ситуації. І це перший фол.
командний фол для баскетболістів Рівного у третьому періоді цього поєдинку. Олег Юзевчик розпочинає атаку. Відігрався він зараз Зайцем. Знову Олег Юзевчик з м'ячем. Юзевчик на периметр, там Юцковський. До того Шепелі, Юцковський на Липка. Юзевчик, хороша передача на Зайця. Заєць середньої невдало. Підбір за Дидераном. Соловйов розганяє атаку від Рівного. Передача на Шепелєва. Порушення правил тут не було. Триває атака підопічних Михайла Переверзія. Передача на Чижа. Чиж на периметр. Шанюк. Три очки. За ким підбір? Підбір чисто виграє Липко. Контратака зараз від Самбора. І що тут? Тут два без фолу, але два зараховано. Могло бути два з фолом. Власне зіграв Роман Липко. У нас 42 на 54, мінус 12. Дещо скорочують розриву рахунку зараз баскетболісти Самбора. Нагадаю, в цьому сезоні вже двічі між собою зустрічались ці команди, двічі перемагали рівняни. Це точний зараз триочковий від Василя Чижа і м'яч девав. Особлива боротьба була в другому матчі, десь так по-доброму трішки шкода було баскетболістів Самбора. Вони були дуже-дуже близькі до перемоги в цьому матчі, але поразка з рахунком 73 на 74. І все-таки ще жодного разу підопічні Володимира Поляха не обігрували команду Михайла Переверзія. Браво, Володя Яцьковський, такий баскетбол нам потрібен. Власна атака, два від СПА. В атаці вже рівняне. Дидеран бере ініціативу на себе. Передача на периметр. Вільний триочковий від Шепелєва. І тут все було максимально класно. Від Олександра. До речі, Шепелєв найрезультативніший баскетболіст. Третій чверті 7 очок він вже набрав. Третій чверті і 17 загалом у цьому поєдинку. Роман наважується на три очки. Тут не зовсім м'яч долетів до кошика. Юзевчик підбір забрав Заєць. Ну і тут порушення прав. Не буде відбуватися цей штрафний, оскільки немає ще командних фолів. Було така рівне в обох команд по два командні фоли у третьому періоді цього поєдинку. Сергій Рябой повернувся в гру. Не так багато часу він зіграв поки що в цьому поєдинку. 7 хвилин та 45 секунд. За підсумками перших двох періодів, поки що Сергій Рябой не набирав очок у цьому матчі. Але підкреслюємо поки що. Яцьковський, передача на Юзевчика. Юзевчик, передача на Яцьковського. 6 секунд до завершення атаки. Яцьковський, тут був фол. Зараз бачимо, цей епізод. Це такі на думку арбітрів. Тут Яцьковського з порушенням правил. Це не буде. Третій командний для БК Рівного у третьому періоді цього матчу. Олег Юзевчик, Роман Липко, Володимир Яцьковський. Передача на Юзевчика. Юзевчик на периметр. Там довго розігрують самбірчани. Ну і все, вийшов тут час на атаку. Роман кидок виконує надто пізно. Мінус 13 зараз для Самбора, плюс 13 для БК Рівне. Олексій Соловйов розганяє атаку своєї команди. Поки що все непогано складається для Рівного у цьому поєдинку. Команда Михайла Переверзія контролює гру. Нагадаю, сьогодні немає Самбора Ворника, немає Лисяка і дещо інше. Сьогодні команда Володимира Поляха. Не точно, зараз від Шепелєва можна грати. Підбір за баскетболістами Самбора. Юзевчик, два від скла, абсолютно точно. Юзевчик сьогодні один з лідерів своєї команди. 18 очок вже в активі Юзевчика. Тут чистий підбір за Зайцем. Порушення правил тут не було. Роман чисто. Ну і тайм-аут зараз бере Михайло Переверзі. Сергій Роман, Сергій
Сергія Дедерана. Дедеран вирішив не фолити. 12 очок вже Сергія Романа. І тайм-аут бере зараз Михайло Переверзій. Зараз саме він на ваших екранах. Є йому що сказати своїм підопічним. Ну, в принципі, у нас більш-менш рівна третя чверть. Збиває Михайло Переверзій. Подивилась у нас гра, 4 хвилини 20 секунд до завершення третьої чверті. Соловйов на позиції першого номера, зараз рівнян. Яцьковський тут ледь не перехопив передачу і з середньої тут забуває Сергій Рябой. Те, про що ми говорили, це перші очки для Сергія у цьому поєдинку. 4 хвилини у нас до завершення третього періоду. Володимир Яцьковський. Сім чоловік грає Володимир Колях у цьому поєдинку. Яцьковський, передача на Юзевчика. Юзевчик з периметра не точно. Підбір зараз забирають рівняни. Соловйов, передача на Шепелєва. Шепелєв на Шанюка. Шанюк вільний, триочковий. Не забиває. І від Дедерана м'яч йде. Вау, от Дедеран тут зіграв трішки по волейбольному, але волейбол не пройшов від Дедерана. Заміни зараз відбуваються в складах команд. Лемішка Віталій повертається на майданчик в стаді Бокарівни. 4 очки він набрав у цьому матчі. Один данк, як мінімум, ви повинні були запам'ятати від Лемішки у цьому поєдинку. Ну і Биков повертається в гру у команди Касамбір. Бугорський зараз, і що тут, це такі... Фалватації. По три командні фоли у третьому періоді цього поєдинку. Третій також персональний фол для Даниїла Бугорського. Сергій Рябой, передача зараз на Лемішку. Лемішка на Соловйова. Соловйов триочковий і влучно. До речі, хороша статистика триочкових була в Самбора у перших двох періодах цього матчу. 40%, 33% у команди рівного. Яцьковський з середньої, абсолютно точний зараз Володимир Яцьковський. 4 очки у другій половині цього поєдинку. 3 було перші, 7 уже загалом у Володі Яцьковського. Ну, але це поки що далеко не все. Бугорський вдало читає передачу. Биков. Бере ініціативу на себе, Биков, передача на Бугорського. Бугорський тут кидає, що все-таки був фол. І зараз цей фол був при виконанні китка. Відповідно, зараз ми побачимо Даниїла Бугорського на штрафних китків. Тут все-таки немає 5 командних фолів у рівного, ну але цей фол був при виконанні китка, і саме тому зараз цей фол буде пробиватися. Центровий Самбора, колишній гравець одеської Дніпро, зараз на лінії штрафних, і перший він не забуває. У нас рахунок поки що не змінюється, 50 на 62, другий штрафний від Бугорського не точний, ну а тут зараз... Я так розумію, не за правилами зіграв Сергій Роман. Щоправда,
фол йому не дають арбітри. Можливо, заступ був зараз Сергія Романа. В атаці вже ВК рівня 50-62. Атака рівнян після неточних штрафних від Буварського. Триочковий зараз від Соловйова. І тут щось неймовірне робить Олексій Соловйов, другий трюльник від цього баскетболіста. І загалом у нього вже 15 очок у цьому матчі. Менше 2 хвилин до завершення третьої чверті. Три очки від Бикова не залітають. Мінус 15 для Самбора, плюс 15. Ще один триочковий, цього разу не точно. Підбір за баскетболістами Самбора. Сергій Заєць, передача на Бугорського. Ну і тут фол. Тут точно Лемішка зіграв не за правилами. Лемішка, той, що Віталій сьогодні. Лемішка, брат Віталія Лемішки, не виходив на баскетбольний майданчик. Зараз Недеран повертається в гру, Шепелєв де відпочивати, а Бугорський на лінії штрафних китків. Бугорський в попередній атаці не забив. Два штрафні, зараз бачимо, у нього знову є проблеми штрафними, ну але в першій половині матчу він забив 2 з 2, зараз 2 з 6, і відсоток суттєво впав в останніх двох атаках 0-4 з лінії штрафних у колишнього гравця одеської Біпи. Від Юзевчика м'яч де в аут, хвилина 30 до завершення третьої чверті, 14 секунд зараз буде ще на атаку команди Михайла Переверзі. Тимощук. Лемішка. Класна передача на Дедерана, і тут без шансів. Дедеран все зробив максимально круто, максимально правильно. Биков в атаці Самбір. Биков, хороша передача на Бугорського. Бугорський не забив, і тут фол, і знову на лінії штрафних буде Даниїл Бугорський. Ну і четвертий персональний фол Віталія Лемішки. Там як мінімум 3 фоли він здобув на Бугорському. Порушувати правила у цьому матчі йому вже не можна. Даниїл Бугорський набирає перше очко в третій чверті цього матчу. Другий штрафний неточний від Бугорського. І тут загубили м'яч баскетболісти рівного. І пішла у нас вже остання хвилина третього періоду. Ще один фол. Зараз на лінії буде вже Сергій Роман. Ну і все, і завершився матч для Віталія Лемішки. П'ятий фол Віталія Лемішки. І вперше у цьому матчі з'являється Віктор Лемішка, рідний брат Віталія Лемішки. В перших двох періодах у цьому матчі він не грав. Перший штрафний від Сергія Романа, як ми бачимо, не точний. 12 очок Сергій Роман набрав уже в цьому матчі. Один з двох зараз забиває Сергій Роман. 13 очок в його активі в цьому поєдинку. 58,5 хвилин. Секунд даруйте до завершення третьої чверті, тому що показує 4 пальці, це означає номер комбінації. Побачимо зараз, яку комбінацію проведуть рівняни. Ну і тут помиляється зараз Віктор Лемішка. І бачили б ви реакцію на цю втрату м'яча у Михайла Переверзія. Юзевчик. Одна з останніх атак Самбора у третій чверті. Бугарський. Юзевчик. І фола Дедерана. Юзевчик на лінії штрафних китків. 18 очок вже набрав Олег Юзевчик у цьому матчі.
штрафними в нього точно все дуже і дуже добре. Штрафними в нього взагалі 7-7 у цьому матчі, 100% показник результативності. Зараз може бути 8-8. Олега Юзевчика саме так і є. Олег Юзевчик штрафні виконує бездоганно в цьому матчі. 54-67, дещо скорочує він розрив рахунку, 28,5 секунд до завершення третьої чверті цього матчу. Напевно, таки остання атака від Рівного у третій чверті цього матчу. Дмитро Тимощук зараз з м'ячем. Десять, дев'ять, вісім, сім секунд до завершення атаки. Віктор Лемішка. Лемішка, передача на Тимощука. Тимощук на Шанюка. Шанюк кидок неточний. Підбір за ким? Підбір все-таки за рівнянами. Ну, але арбітри показують, що час вийшов на атаку. Ще до кидка від Шанюка. Відповідно, тут дві секунди буде на атаку у баскетбольного клубу Самбір. Тут підказує суддівському столику Володимир Поляк, що 28 секунд було на табло, коли свою атаку розпочинала команда БК Рівне. І можливо, не 28, можливо, 26. Ну, тут одним словом, 2,8 секунди є зараз у команди БК Самбір для того, щоб організувати свою атаку. Часу дуже-дуже мало. Виков, передача. Ну і тут аут показує Аліна Томін. 0,2 секунди до завершення третього періоду. Все-таки не буде 0,2, 1,2 секунди до завершення третього періоду. Виков, передача, є кідок. Кідок неточний зараз від Сергія Романа. І завершується у нас третя чверть, завершується з рахунком 54-67. Загубив, порушення правил тут не було. Тимощук
на Шепелєва. Шепелєв середньої, Шепелєв два від скла, на нього поставлений цей кідок, і Шепелєв все робить максимально грамотно, зразу показує, яка добра версія захист в її команді. Роман не зовсім підготовлений тривочковий в Романа, і тут вже Роман відпрацьовує на оборону, аут, і зараз з м'ячем. Там як буде Роман, Дідеран готовий зараз заробляти свої чергові очки у цьому поєдинку. Зараз тайм-аут бере Самбір. Перший тайм-аут у другій половині матчу від Володимира Боляха. Віталій Биков, Даниїл Бугорський та Володимир Яцьковський. Зараз на майданчику у складі ПК «Самбір» Тарас Шанюк, Олексій Дедеран, Олександр Шепелєв, Дмитро Тимощук та Олексій Соловйов. Зараз на майданчику у складі ПК «Рівне». Мінус 15 для «Самбара», плюс 15 для ПК «Рівне». І 9 хвилин та 22 секунди до завершення четвертої чверті. Аж ніяк не будемо говорити матч. Соловйов, передача на Шепелєва. Шепелєв виконує тривочковий кидок. І що тут, скаже таки, Олексія Дедеран добавляє м'яч кошик. І в нас мінус 17 вже для Самбора у цьому поєдинку. Сергій Роман на Володимира Яцьковського, Даниїл Бугорський, Віталій Биков. Биков віддає точну передачу на Зайця. Заєць повертає м'яч для Бикова. Биков виконує тривочковий. Сьогодні тривочкові Віталія Бикова не йдуть. Тут був кідок вільний, кідок без усіляких перешкод. І зараз фол Бикова. Передача на Шанюка, Шанюк на Шепелєва, Шепелєв на Дедерана, і тут фол. І Олексій Дедеран зараз буде на лінії штрафних китків. Сьогодні, до речі, штрафними китками в Олексія Дедерана все ідеально, 5 з 5. І зараз бачимо 6 з 6. 18 очок вже в активі Олексія Дедерана у цьому матчі. Він може сміливо претендувати на статус MVP цього поєдинку. І взагалі Дедеран може претендувати на статус того гравця, який виконує дабл-дабл. Там точно не знаю, скільки підборів в Дедерана, але вони точно є. 6 підборів в нього було за підсумками першої половини цього поєдинку. 54 на 73, мінус 19 вже для Самбора. Багатенько, погодьтесь. Заєць на Романа. Роман, передача неточна. Тимощук перехоплює. Шепелєв. Передача на Дедерана. Дедеран на Шанюка. Шанюк атакувати не став. Шанюк зараз передача на периметр. Тут абсолютно кідок без жодних перешкод від Шепелєва. Підбір за Пиковим. Роман, зараз передача на Яцьковського. Що зробить зараз Володя Яцьковський? Яцьковський шукає партнерів. Передача на периметр. Биков доступає за лінію, але не кидає. Проти того захищається Шанюк. Биков, передача на периметр. Роман на Бугорський. Бугорський з середньої. І все класно робить зараз Даниїл Бугорський. Два очки середньої дистанції. Ну і фол Зайцю зараз.
речі, Андрій Бальовський, один з керівників баскетбольного клубу «Самбір», зараз вперше з'являється на баскетбольному майданчику. Андрій Бальовському 43 роки, він 92-й номер, прекрасний матч він провів проти Львівської політехніки. Зараз він вперше виходить на майданчик у складі своєї команди. Взагалі в цьому сезоні Бальовський не грав саме проти Бикарівни, грав він проти Львівської політехніки, часом відчуває два відзла. І саме проти Бикарівни це дебют для Андрія Бальовського. Биков триочковий, не точно зараз кидає на Віталій Биков. Підбір знімають баскетболісти з Рівного, Тимощук, передача, ну і тут від Бикова м'яч дивав. Тимощук, Шанюк, Шепелєв, передача на Чижа, Чиж на Озімковського, ну і тут фол Бугорського. Ні, все це арбітри. -75, мінус 19, тут все-таки швидше за все 6 хвилин 40 секунд до завершення на четвертої чверті, а до завершення матчу все-таки Бокарівне посильніше виглядає у цьому поєдинку. Заєць зараз кидав всередню і невдало. Перехопили зараз м'яч рівняни, Тимощук. Передача на периметр, Чиж виводить на триочковий Шанюка, Шанюк не забиває, але м'ячем залишаються зараз баскетболісти Рівного, ну і тут фол Бальовського. Ну але цей фол пробиватися не буде, хоча це вже четвертий командний для... ПК «Самбір» у, швидше за все, заключній чверті цього поєдинку. Тимощук, Озімковський. Все-таки бракує глибини складу баскетбольному клубу «Рівне» у цьому поєдинку. Дві секунди, одна до завершення атаки, є кидок сиреною, і це триочковий від Дмитра Тимощука. Добрий вечір, з Рівного, сказав Дмитро Тимощук і забив три очки. Ну а зараз Віталій Биков забиває дуже-дуже близькі очки. До речі, це перші набрані очки від Віталія Бикова. Середньої зараз Шепелєв, не точно. Завтра Бикарівна в 14:00 зіграє з Львівською політехнікою. Биков, середньої ще два очки від Віталія Бикова. Ну, по суті, цей матч команди вже дограють, трішки більше 5 хвилин до сирени. 60-78. Тимощук, ще один триочковий і абсолютно точний Дмитро Тимощук. Для нього це вже третій триочковий. 15 очок набрав Дмитро Тимощук у цьому матчі. 60-81. Тут, по суті, вже жодної інтриги у цьому матчі у нас вже немає. Бальовський. Передача на Бугорського. Бугорський. Два з фолом. Ні, що показують арбітри. Так, два очки зараховано. Бугорський забуває від скла. І зараз Бугорський буде ще на лінії штрафних китків. 7 очок набрав Даниїл Бугорський. Якби він влучав з лінії штрафних китків, було б набагато більше. Як мінімум 4 рази Бугорський не влучив з лінії штрафних китків. Зараз один штрафний від Даниїла, а не точно. Шепелєв забирає підбір. Тимощук. Ну, в цій зоні, в цій групі поки що немає рівних баскетбольному клубу «Рівне». Це українській суперлізі, навіть цим складом баскетбольний клуб «Рівне» точно б не загубився у
Суперлізі України, я б так сказав, оновленій Суперлізі України. Ну, але поки що команда продовжує грати у вищій лізі і поки що зайде. Тренерського штабу Самбура і, можливо, результат був би інший. Ну, а сьогодні все йде до того, що... цей матч завершиться перемогою баскетбольного клубу «Рівне», тільки залишається у нас зрозуміти, з яким рахунком переможуть підопічні Михайла Переверзі. Заєць, у нас завершився тайм-аут. Пальовський не забуває два в проході. Шепельов знімає підбір. Тимощук. Ну і фол Бугорському. Цей фол зараз буде пробиватися від... Неточний перший кидок від Дмитра Тимощука. Нагадаємо, 15 очок він уже набрав, закинув 3 трюльника. Другий неточний також від Дмитра Тимощука. Сьогодні з периметра Тимощук краще кидає, ніж в лінії штрафних кидків. Биков. Менше 4 хвилин до завершення матчу. Триочковий від Бикова. Нарешті забиває триочковий і Віталій Биков. Сім очок у цьому матчі забиває. У другій половині цього поєдинку. Кравченко повернувся в нас на майданчик. Фол Бикову. І зараз... сімнадцять очок Шепелів набрав. Зараз може бути 19. Це при умові, якщо... Шепелєв заб'є обидва штрафні китки. Перший неточний від Олександра Шепелєва. До речі, він вперше на лінії штрафних у цьому поєдинку. Другий штрафний Шепелєв реалізовує. Рябой повертається в гру, Шепелєв йде відпочивати. Шепелєв провів дуже і дуже хороший поєдинок. Заєць. Пальовський. Биков. Передача зараз на Липка і тут пробіжка у Романа Липка. Один з найрезультативніших у цьому матчі. Зараз 15 очок Соловйова. На даний момент, можливо, це ще не все. Рябой середній, абсолютно точно. Сергій Рябой набрав 4 очки у цьому матчі. Грав не так багато, але думаю, що установку тренера він виконав. Бальовський. Виконує зараз кидок Бальовський, абсолютно не точно. Биков зараз ледь не обіграв Рябого, але Мішка, Шептицький, Соловйов. Неточна передача, Заєць. Заєць середньої, так буде Заєць
кидати середній. Це його гра, це його кидок і абсолютно точно. Це до завершення матчу. Рябой виконав три очки, а чому б і ні? Вітаюся, Рябой. 67-87. 20. Вітаємо БК Рівне з заслуженою перемогою. Рівне завтра зіграє з командою Львова. І рівняни також в цьому матчі будуть фаворитами. Рівняни взагалі фаворити всієї ліги, як на мене. Сильний склад, хороший тренерський штаб і відповідно результат є. Ну, але дуже б цю команду хотілося б побачити в Суперлізі України. Вже не один сезон поспіль рівняни за спортивним принципом виборюють це право. Не точний зараз кідок, чи буде тут добивання, тут волейбол під щитом, без порушення правил. Бальовський, є 2 бала від Андрія Бальовського. Вітаємо одного з президентів Петра Самбір. Набирає Андрій Бальовський свої перші очки. Зараз Кравченко, Кривичковий, не точно, Рябой виграє підбір, Лемішка з середньої, точно. Віктор Лемішка також зараз забиває. Завершення матчу, Липко. Блокшот тут від Лемішки, тут все було в рамках правил, порушення правил не було. Чиж повертається, Чиж замінює Соловйова. 1-13 залишається командам дограти у цьому поєдинку. 69-89, сьогодні Рівне класно зіграв в атаці. Самбір зіграв так, як міг, але вище голови Самбір стрибнути не зумів. Бальовський на Бикова. Бико бере ініціативу на себе, передача на периметр. Бугорський 3, але це передача на Лемішку. Пішла вже остання хвилина матчу, Чиж. Передача не точно від Чижа, тут зараз повинен забити, можливо, зверху. Ні, Липко зверху забивати не буде. 71-89, 39 секунд завершення матчу. Лемішка запускає свічку, Лемішка, але це передача на Шептицького. 8 секунд завершення атаки, Шептицький м'яч загубив, контратака, Бугорський, Рябой, чи стане фолити? Ні, тут Бугорський трішки сам себе загнав в кут. 15 секунд, Липко, кидок, неточний, за ким підбір, підбір за Зайцем, Зайць таки зберігає м'яч в грі, Бальовський, 7 секунд до завершення матчу, Бальовський пробіжку зараз допускає, надзвичайно складно Андрію Бальовському грати на такому рівні, але моментами все виходить, виходить дуже і дуже непогано. 4 секунди до завершення гри, і тут швидше за все Давид Кравченко не буде завершувати цю атаку. Все, матч завершується з рахунком 71-89. Закономірна перемога підопічних Михайла Переверзія, з чим ми і вітаємо цю команду. Баскетбольному клубу «Самбір» бажаємо перемоги. Перемог уже у наступних поєдинках. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть баскетбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донайте ЗСУ. Слава Україні, героям слава, обов'язково почуємось.